Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганська спортсменка стала чемпіонкою європейської першості з пауерліфтингу. Цього року зменшать кількість стипендій для студентів. В Ірландії коронували козла. У фінському місті Юліторнюо завершився чемпіонат Європи з класичного жиму штанги-лежачі серед чоловіків, жінок, ветеранів, юніорів та юнаків. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Також в перші дні змагань подвійного успіху добилася спортсменка з Попасного Ганна Кадацька. Вона отримала золото чемпіонату з результатом 92,5 кілограма. Крім того, луганчанка стала кращою спортсменкою за підсумками чемпіонату Європи в своїй віковій категорії. Університетські стипендії отримуватимуть менше студентів, але розмір виплат збільшать. Як анонсували у Міністерстві фінансів, з наступного року стипендію будуть отримувати кожен четвертий студент, а до 2020-го лише кожен шостий. Відтак, якщо стипендії даватимуть усього 15% академічних стипендіантів, то розмір виплат може бути на рівні мінімальної зарплати. Нині ж стипендії отримують 40-45% студентів. З 23 жовтня неповнолітні діти зможуть самостійно подорожувати авіатранспортом при умові, що їм вже виповнилось 5 років, повідомили у Державіаслужбі. Новий порядок прийняла у червні Рада міжнародної організації цивільної авіації. Нагадаю, на даний момент правила дозволяють українцям відправляти своїх малолітніх дітей у подорож на літаку, якщо дитина досягла дворічного віку. Знають, кого обирати. В Ірландії коронували козла. У місті Кілорглін в рамках щорічного свята Пак Фейр мером урочисто обрали дикого цапа. Свято назвали на честь короля Пака, пам'ятник якого встановлений у центрі населеного пункту, на постаменті якого зображено козла. Щороку жителі ловлять собі короля, під час святкування частують тварину, а після закінчення відпускають на волю. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.